Добрий ранок, шановні брати та сестри! І ми починаємо ранок з Біблії. Крім 22-го псалма, який починається зі слів «Господь, пастир мій, я ні в чому не буду потребувати», найвідомішим є 90-й псалом. Його знають навіть ті, хто ніколи не тримав у руках Біблію. Адже він повністю складається з Божих обітниць. Написано: «Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Збоку від тебе впаде 1000, 10 000 праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. На тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоб берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти тим часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. На гадюку і змію наступиш. Ти потопчеш лева і змія. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним в недолі. Визволю, прославлю його. Насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння». Однак усе це працює лише за умови, якщо людина живе під покровом. Хто живе під захистом Всевишнього? Той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: «Ти мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію». Нехай Божий захист супроводжує вас завжди, і нехай ви переживаєте його благодать і мир кожен день. Амінь.